Вітаю! А ви дивитеся ті ще новини на Медіаінформ. Похмурий ранок понеділка, сіре небо та навіть відсутність мера міста – це зовсім не причина не проводити традиційну апаратну нараду. На цей раз були не тільки сухі звіти, а й палкі суперечки. Воно й не дивно, адже на деякі аспекти керування містом депутати дивляться зовсім по-різному. Розпочали нараду із докладу щодо рівня середньої зарплати в місті, але чомусь за третій квартал минулого року. В середньому одесити тоді заробляли 6802 гривні, але це менше, ніж середньоукраїнський показник на 45 гривень. Дивно, що в Чорноморську, Южному і Подільському заробляють більше, ніж в Одесі. Але найдивніше, що заробітна плата серед будівельників на порядок менша, ніж основні показники. Особливо це не сподобалось Світлані Бадрезі. Отрасль строїтельства, яка дала середню зарплату 5425, я считаю, что это неправильно. Тем более мы в прошлом году приняли сессионное решение об уровне средней заработной платы, когда по нашему заказу выполняют объемы работ. И, конечно, просьба к фискальным органам, Владимир Григорьевич, дайте информацию в разрезе всех крупных строительных предприятий, и мы со своей стороны їх пригласимо на засідання робочої групи. Що стосується бюджету загалом, то за перший місяць року було зароблено на 115% більше, ніж на початку минулого. Також місцеву казну поповнили дві субвенції – медична та освітня. Канікули в одеських школах нарешті завершились, але не щеплені від кіру діти продовжують навчатись дистанційно. Таке положення справ обурило деяких депутатів, але голова Департаменту охорони здоров'я Євген Григор'єв пояснив – це необхідні міри для запобігання повноцінної епідемії, а протипоказані щеплення насправді зовсім малому відсотку дітей. Сьогодні мають діти протипоказані до вакцинації при наличі справок, які отримані, к сожалению, не зовсім об'єктивно, або вони отримані при, скажем так, не углублених медицинских осмотрах, а было формальное отношение по заявлению матери, что когда-то имелось место аллергическая реакция, им выписывали в 15-м, 16-м и других годах эти справки. Сейчас мы более, так сказать, требовательно относимся к выписке таких справок. Наразі 130 учбових закладів після перевірок пожежної безпеки потребують ремонту. Приблизно чверть з них – суттєвого. Головна проблема – наявність горючих матеріалів на аварійному шляху. У департаменті освіти запевнили, що всі необхідні роботи будуть проведені до літа. Останнім часом в Одесі мітинги проходять майже кожен день, і ними мало кого здивуєш. На подив сьогоднішній невеликий пікет зоозахисники організували ні у мерії або прокуратури, а біля пам'ятника Дюку. Отже, що вимагали одесити? Вже протягом кількох років українські зоозахисники ведуть війну з догхантерами, тими, хто в буквальному сенсі знищує тварин на вулицях, іноді навіть домашніх. Одесити приєдналися до всеукраїнської акції і вийшли з плакатами до пам'ятника Дюку. Головна вимога – притягнути до відповідальності Олексія Святогора, який протягом останніх 10 років вбиває собак і хвалиться цим в інтернеті. Ми не хочемо, щоб такі речі залишились безнаказаними. Це, по нашому мненню, організована преступна групіровка, яка попирає всі моральні цінності. Ценности, все понятия о том, что такое хорошо и что такое плохо, самым жестоким образом убивают животных. Они их травят, они подсыпают отраву и делают это целенаправленно. Потом результаты своего вот такого вот зверства выкладывают в интернет, призывают это делать других. Больше того, берут заказы на такую работу. На думку активістів, саме ті, хто негуманно ставляться до тварин, згодом потрапляють до в'язниці за вбивство людей. Олексій Святогор встиг вже знайти собі багато послідовників, які також займаються винищенням бездомних тварин у себе в містах. Зоозахисників насторожує, з яким цинізмом сьогодні діють шкуродери. Що найпечальніше? Вони відслежують групи, вони якимось образом входять в групи наших зоозахисників, які спішать на допомогу, тут же говорять місце, де є собаки, яким потрібна допомога, і не успівають допомогти, тому що люди Святогора виїжджають раніше. И убивает этих животных раньше. То есть здесь уже просто можно снимать какой-то детектив. Здесь такое взаимодействие сумасшедшее. Если бы у нас в органах было такое взаимодействие, мы бы жили, наверное, лучше. Люди запевняють, не дивлячись на те, що недавно був прийнятий новий закон про жорстоке поводження з тваринами, догхантери під нього не потраплять. Всі їхні дії, які вдалося довести, були здійснені раніше прийняття законопроекту. Проте, незважаючи на це, активісти мають намір стояти до кінця.
В історії України нерідкі випадки, коли першими в ряди бійців за незалежність ставали молоді люди, студенти, а іноді і школярі. Не маючи належних навичок, вони все одно рвалися в бій за незалежність країни. Рівно 100 років тому в селі Крути Чернігівської області відбувся один із кривавих для української історії боїв. 29 січня 1918 року на залізничній платформі біля села Крути відбувся один з наймасштабніших історичних боїв України. Кілька десятків студентів, школярів і офіцерів вступили в бій із військом більшовиків під проводом Михайла Муравйова. Сили обох сторін з самого початку були нерівними. За різними даними, в битві приймали участь від 4 до 800 гімнасистів з боку Української Народної Республіки, а також від 3 до 6 тисяч чоловік війська Радянської Росії. Проте молодці студенти самовіддано прийняли на себе основний удар і віддали своє життя за незалежність України. Сьогодні пам'ять молодих героїв України вшанували чиновники, духовенство, а також вихованці шкіл, поклавши квіти до меморіальної дошки Івана і Юрія Лип, які були засновниками українського визвольного руху. Юнаки, молоді герої Крут, були вірні, вільні Україні до кінця. Шануємо їх. Тому що саме вони були серед тих, хто поклав основу сьогоднішньої незалежної держави. На сьогоднішній день немає точної інформації, які ж насправді втрати понесла Україна. За інформацією різних істориків, у битві загинуло від 70 до сотні чоловік. Ще 30 молодих хлопців потрапили в полон і були розстріляні більшовиками на наступний день. Однак молоді українці до останнього були вірні своїй державі. За словами голови Одеської обласної ради Анатолія Урбанського, це приклад особливо важливий в сьогоднішні дні. Адже навіть зараз на сході нашої країни йдуть бойові дії за незалежність України. Це для нас дуже важливий приклад, тому що зараз на сході нашої країни також молоді хлопці відстоюють нашу незалежність і дають нам можливість жити незалежним, вічна пам'ять героям. В ході урочистої церемонії школярі прочитали вірші, присвячені героям Крут, а гімн України виконав духовий оркестр. Поки чиновники вшанували пам'ять героїв Крут покладанням квітів, молодь вирішила влаштувати масштабний марш центральними вулицями міста. Сотні представників різних громадських організацій та студентів пройшлися колоною з гаслами, плакатами і кольоровим димом, щоб вшанувати визначну дату. Дійство вийшло справді яскравим. На марш, присвячений Дню пам'яті битви під Крутами, прийшли активісти, громадські діячі та прості одесити. Всіх їх об'єднало одне – бажання вшанувати пам'ять тих, хто ціною свого життя боронив незалежність України 100 років тому. Многі сучасні українські історики сравнюють бой під Крутами з боєм під Ферампілами, коли 300 спартанців вийшли проти многотисячної армії персійських завоювателів. Також і молоді ребята в 1918 році вийшли проти Красної чуми сражатися на железнодорожній станції Крути. Я не знаю, чи віддавали вони собі звіт у тому, що чинять подвиг, що вони йшли свідомо на ту страшну смерть, але те, що їх вела любов і відповідальність. Вони ж все-таки навчалися в військових ліцеях, школах, що їх вела відповідальність за долю України, то безсумнівно. Сформувавшись в колону на початку Дерибасівські, учасники маршу вирушили масштабною ходою центральними вулицями міста. У багатьох учасників в руках були різні плакати і прапори, але по команді всі як один скандували слова слави героям Крут. Крокувати вулицями міста на честь річниці бою під Крутами вже стало традицією для одеських активістів та молоді. Але з кожним роком вони привносять це дійство ще більш значимості та символічності. На думку учасників акції, незважаючи на те, що з того часу пройшло вже рівно 100 років, українська історія повторюється. Тоді хлопці воювали під Крутами в Чернігівській області, а сьогодні захищають країну на Сході. Але пам'ятати такі значущі дати треба, адже той, хто не пам'ятає минуле, не має майбутнього. Я вважаю, що це дуже героїчні хлопці, тому що ще там близько 30 хлопців після бою потрапили в полон, їх було страчено, і вони заспівали гімн України. Таких людей потрібно пам'ятати, не забувати в ніякому разі. К історії, то наша боротьба буде йти постійно до перемоги. Тобто зараз ми ще не закінчили, зараз тільки все починається. Навіть ні Майдан і нічого остального, да, не могло показати нам те, що ми вже приблизились до перемоги. Ні, зараз тільки все починається.
Дійшовши до Тишиного мосту, активісти по команді запалили різнокольорові фаєри, світло яких вмить освітило все навколо. На одну хвилину здавалося, що все життя Одеси зупинилося, і всі як один виконали гімн України. В селищі Чорноморське вшанували пам'ять героїв Незалежної України. Відкриття пам'ятника усім воїнам, які не повернулися додому, пройшло урочисто і з усіма почестями. Викарбовані імена загиблих солдатів 28-ї окремої механізованої бригади назавжди вписані в нашу історію. Офіційне відкриття пройшло з усіма почестями. Військовий оркестр грав гімн під затамований подих присутніх. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. Високопосадовці та військовокомандуючі говорили урочисті промови. І все це означало, що їх, тих, хто не повернувся додому, пам'ятають. Білий хрест з двома стінами, вкритими іменами загиблих героїв, умовно нагадують Янгола з чорними крилами. Відтепер цей меморіал буде вічним нагадуванням про героїзм простих хлопців Одещини, які захищали кордон нашої країни та віддали своє життя за незалежність. Їх жертви не були даремними. Протягом останнього виконання було завдання тільки 3 людини не повернулися додому. Це саме найменше загибель особового складу, яка відбулася протягом 4 років. Це в чому говорить? Ми вже навчилися воювати проти них. Треба трохи нам набратися терпіння, щоб побіда була за нами. Героям слава! Про живих теж не забули. Урочисті медалі та грамоти видавали по наказу президента України. Ще військових відзначили нагородними іменними годинниками за гарну службу. Адже солдати зробили все можливе, аби забезпечити цілісність нашої держави. 28-ма пройшла крізь важкі випробування. Нашу бригаду було задіяно в антитерористичної операції від самого початку. Ви пройшли через саме пекло. 144 загиблих, 426 поранених. На превеликий жаль, деякі нагороджені не могли особисто забрати медаль. За посмертно відзначених нагороди отримували рідні. Для матері дуже важливо, що її дитину пам'ятають та вважають героєм. Адже багато з них були зовсім юнаками. Тепер вони навічно залишились в історії. Головне є пам'ять. Спомінаю, із Львова дзвонять, з часті дзвонять, друзі спрашують і приїжджають в гості. Це дуже велике стоїть, щоб його... Пам'ять його. Он не дожил до своего дня рождения. Ему должно было быть 19. Це не перший пам'ятник загиблим воїнам АТО в Україні. Але кожний такий меморіал має бути як пісок в очах, свербіти та не давати спокою. Щоб імена молодих хлопців більше не прикрашали меморіальні дошки, а героїв не нагороджували посмертно. Сполучені Штати Америки почали підготовку до передачі Збройним силам України американських протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». Про це повідомив спеціальний представник Державного департаменту США у справах України Курт Волкер. Він підкреслив, що це оборонна техніка, яка корисна тільки тоді, коли є танковий напад. За його словами, США намагаються лише заповнити деякі білі плями в оборонних потужностях України з метою перешкодити подальшому розпаленню конфлікту. Світові новини далі. За попередніми результатами, на виборах президента Фінляндії нинішнього главу держави Саулі Ніністю підтримало 62% виборців. Президент України Петро Порошенко став першим іноземним лідером, який привітав Саулі Ніністю з перемогою і запросив колегу відвідати Україну.
Україна увійшла в число держав, продовольчу безпеку яких підривають збройні конфлікти. Про це свідчить доповідь, підготовлена продовольчою сільськогосподарською організацією і Всесвітньою продовольчою програмою ООН. У документі акцентується увага на сході країни, де близько 26% людей з неконтрольованих районів і 15% населення з контрольованих районів України були помірно або серйозно не забезпечені продовольством. Делегати Парламентської асамблеї Ради Європи підтримали маніпулятивну рекомендацію України про доцільність внести зміни в закон про забезпечення державного суверенітету на Донбасі через згадки Мінських угод. У Раду може бути внесений відповідний законопроект, і парламент визначиться, чи підтримувати його. 29 січня в столиці Португалії, Лісабоні, відбулося жеребкування країн-учасниць міжнародного пісенного конкурсу «Євробачення-2018», за результатами якого Україна виступить останньою в другому півфіналі. Навчитися стояти на пуантах – мрія кожної дівчинки. І щоб вона здійснилася, доводиться докладати титанічних зусиль. В даному випадку ключовим елементом є співпраця і дітей, і викладачів. Та поки що в Одеській балетній школі про гармонію залишається мріяти. Діти не хочуть займатися в напруженій атмосфері і щоразу зі слізьми повертаються додому. Одеська дитяча хореографічна школа стала центром чергового скандалу. Батьки незадоволені директором. За їхніми словами, в залах, де займаються діти, достатньо холодно. Крім цього, вони постійно зіштовхуються з хамством. І ще один важливий момент – побори. Ну, скільки ми платили? 160 гривень, да, раніше платили, а останнє час платили, останні погода 460. Плюс нужди. Ну, да. Ну, плюс костюми, там, це ми вже не вважаємо. В прошлом году не топили зимой, мы ходили, мерзли. У нас на руках во втором классе из-за того, что какой-то лак на поручнях, у нас сыпь. Да. Ну, в школе постоянно воняют туалеты. Ну как человек, руководитель имеет право позволять себе такой тон с другим человеком? Поведение такого феодала. Вот это и смешно, и грустно одновременно. Потому что хореографическая школа – это храм искусства. Он не терпит хамства. Та останньою краплею стало звільнення викладачів, переведення дітей до інших груп, відміна виступів та навіть повернення до молодших класів. Учні зізнаються, після всіх перестановок і звільнень не хочеться більше вчитися, та й по улюбленим викладачам нудьгують. Її на уроках завжди була весела, хоч вона дуже багато требувала, але вона це робила, ну, нам було дуже весело. Когда не получалось, она показывала, как сделать. Я учился тоже в пятом классе, но меня перевели в четвертый класс. Тоже все распределяла Оксана Анатольевна, директор наш. Мне больше нравилось у Екатерины Николаевны заниматься. Педагог взагалі не розуміє, чому її звільнили за прогули, в той час, як вона написала заяву за свій рахунок ще до Нового року. Ось тільки пізніше з'ясувалось, що директор цю заяву так і не підписала. Більше того, навіть обов'язкові два тижні не дозволили відпрацювати. На сьогоднішній день ми маємо уволеного преподавателя по статті за прогули. Діти розбросані по школі по різним преподавателям. Некоторих дітей перебросили на клас вище, некоторих на клас або на два ніже. Некоторых из классического танца перевели в современное отделение. То есть директор считает, что она вполне квалифицированный специалист, который может это решить. Зі свого боку директор запевняє, що всі звинувачення в її бік не обґрунтовані, а звільнення були вимушеними заходами і все абсолютно законно. Конфлікти з родителями тут є завжди, тому що кожен вважає, що його дитина самий талантливий. Зараз відбувається те, що просто потрібен конфлікт. Люди хотят конфликта, хотят скандала. Вот. Что касается незаконного увольнения, как говорит Екатерина Николаевна, есть в Суворовском суде уже это дело, она подала в суд. В судовом порядке будем это все решать. Я никаких расходов на дополнительные траты не беру, и мои сотрудники тоже. У нас есть официальный счет, у нас, на который сдаются деньги. Певні нюанси можуть виникати в будь-якій сфері і в будь-якому колективі. Але воно не повинно відображатись на роботі педагогів та на загальній атмосфері в колективі. Зараз в Одеській дитячій хореографічній школі почала роботу 10-денна комплексна перевірка на чолі з заступником директора департаменту культури Людмилою Крижалко, результати якої і повинні показати, на чиєму боці правда. Жінка зайшла в квартиру, вдягнула зелені кросівки,
Взяла мобільний телефон та косметичку і пішла у своїх справах. А потім пропажу побачила хазяйка квартири. Вона забула закрити двері. І цим скористалась крадійка. Вона була затримана. А от чи встигла спробувати нову косметику, протокол замовчує. А у нас зовсім тіше новини. Український фільм, за основу якого був взятий роман «Одесити. Сторожова застава», опублікований ще у 1991 році, зібрав у прокаті 19 мільйонів гривень, а на зйомки витратили 40. Може тому фільм фантастичний? Такі фантастичні збитки. В Одесі виготовили 200-кілограмовий торт. Це стало рекордом України, який одразу ж і запатентували. Кожен із присутніх отримав по шматочку. І далеко не по символічному. Закоханий юнак зіпсував вид на потьомкінські сходи. Зате тепер не тільки Кирина знає, хто її кохає, а й вся Одеса. В Арцизькому районі двоє неповнолітніх братів вкрали пічну плиту. Причому через вікно, спочатку її розібравши. І з таким хистом могли б і чесно заробляти неповнолітні майстри. В Одесі продають цукерки із пліснявою. Цукерки із пліснявою – це винахід наших продавців та маркетологів, який приречений на забуття покупців. У Одеській міській федерації футболу новий голова. В ході конкурсу на цей пост з усіх кандидатів комісія віддала перевагу 8-кратному чемпіону України з ветеранського футболу Ігорю Резнику. Плани у нового керівника досить амбітні. Ми зможемо підняти безхозних мальчишек, які бігають зараз непонятно, по яким підвалам і сараям, і організувати кожен м'яч. І є така задача провести турнір на кубок депутатів Одеського міського совету. Є задача створити асоціацію студентську з перспективи розвитку студентського футболу. Є задача будівництва нових стадіонів. Тобто, огромні перспективи для того, щоб дійсно наша мечта состоялась. Ви дивилися тіше новини на Медіаінформ. Телефон нашої редакції 737 70 16. Дякую, що були з нами. Всього найкращого. Побачимося.